Розглянемо розділові знаки в безсполучниковому складному реченні. Пам'ятаємо, що, на відміну від розглянутих нами раніше складносурядних та складнопідрядних речень, в яких частини поєднувалися між собою за допомогою сполучників, чи то сурядності, чи то підрядності, в даному випадку частини будуть поєднуватися лише за змістом та інтонаційно. Розділові знаки, які можуть бути між частинами це кома, крапка з комою, двокрапка, а також тире. Розглянемо приклади використання коми між частинами в безполучниковому складному реченні. Прочитаємо речення. Вночі несподівано задув північний вітер. Небо невдовзі затяглось хмарами. Знаходимо граматичні основи. Вночі несподівано задув хто що? Північний вітер. Небо невдовзі, небо невдовзі затяглось хмарами, небо затяглось хмарами. Одна граматична основа і перша частина закінчилась, друга починається. Як бачимо, речення в безполучниковому. Складному а саме частини можуть бути між собою незалежні, рівноправні, тому круглих дужок ми вже не використовуємо схематично, просто будемо розділяти рискою частини. На цьому місці ми мусимо поставити якийсь розділовий знак. Вночі несподівано задув північний вітер, небо невдовзі затяглося хмарами. Як чуєте перелічувальну інтонацію, може бути тут одночасність подій. Перелік явищ чи, предме, чи якихось понять. Відповідно, як і при однорідних членах речення в такому випадку ми використовуємо традиційно кому. Ще один приклад. Туман стелився по левадах, гіллясті верби брались росою. Шукаємо граматичні основи, хто що, туман, що робив, стелився. У левадах, гіллясті верби, хто що верби, що робили, брались росою. Межа між частинами тут. Частини між собою рівноправні, незалежні. Спостерігаємо перелік явищ природних в даному випадку. Відповідно при переліку, ми ставимо кому.